Немає ж тернопільської прописки «Плати за лікування». У Тернополі вже запрацювало рішення щодо взаємодії з сусідніми населеними пунктами, згідно якого за лікування у медичних закладах доведеться платити. Для кого і скільки вартуватиме лікування іногородніх, дізнаємося сьогодні у нашій студії. Як завжди, о цій порі програма «На часі». Доброго вечора. Відрекомендую вам гостей нашої програми. Тож у нашій студії заступник головного лікаря Тернопільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. Доброго вечора. Добрий вечір. Заступник начальника відділу охорони здоров'я Тернопільської міської ради з економічних питань Мирослава Тернавська. Депутат Тернопільської міської ради Ігор Турський. Головний бухгалтер комунального закладу Тернопільське районне територіальне медичне об'єднання Облащук Галина. Сільський голова ГАІВ Шевченківських Богдан Брич. Активіст Тернопільського осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Павло Іванечко та начальник фінансового відділу Великогаївської об'єднаної територіальної громади Наталія Бойко. Доброго вечора, панове. Тож такому широкому експертному колі спробуємо десь з'ясувати, насправді, як діє і чи діє рішення Тернопільської міської ради, власне, за 24 лютого, якщо не помиляюся, воно було видозмінене. Як зараз, насправді, ситуація, з'ясуємо у нашій програмі. Працюємо наживо, телефон студії 25-25-97. Якщо у вас будуть запитання, особливо, якщо ви жителі сусідніх сіл, телефонуйте та запитуйте, будемо раді їх почути та дати відповідь. Ну, перше, надам слово, напевно, пану Ігорю Турському, тому що, власне, аргументую, чому саме цей депутат Тернопільської міської ради сьогодні в нашій студії, адже саме ви очолювали бюджетну комісію, коли це рішення приймалося. Отож, певну відповідальність, напевно, можете взяти на себе за його виконання. Чому виникла така ідея? Звідки? І чому саме цього року ви з'ясували, що вам невигідно ще лікувати іногородніх? Чому саме цього року нестача коштів виявилась? Ну, насправді ідея виникла не в депутатського корпусу, а в виконавчих органів влади. І ініціатором був особисто міський голова такої ідеї. Ідея має багато позитивних моментів, але більше негативних моментів. 24 лютого, як ви зазначили, ми в першому читанні, можливо, можна так сказати, прийняли це рішення, але одночасно його призупинили до, по-моєму, до червня місяця, щоб з'ясувати всі моменти, всі спірні моменти. Виникло, ну, ви це рішення бачили на бюджетному комітеті, ви рішення охоплювало не тільки охорону здоров'я, а й освіту. Про що ми поговоримо в наступних тому наших воно було таке обширне і було призупинене, оскільки і мешканці громад, і мешканці довколишніх сіл міста Тернополя мали багато зауважень до нього. Крім того, депутати так само бюджетної комісії мали багато до нього зауважень, тому ми призупинили дію цього рішення. Надалі мали розглянути, поспілкуватися з сільськими головами тих громад, тих сіл, які прилягають до міста Тернополя, тих тернополян, практично тернополян, і тернополян, і не тернополян. Я розумію. Але суть в тому, що, в принципі, необхідність цього рішення була. Давайте звузимо лише до охорони здоров'я, і, в принципі, вона в певній мірі об'єктивна. Тут я хочу, щоб, власне, пані Мирослава також підтвердила щодо обрахунків. Ну, тобто, чи вистачає вам цієї субвенції, чи є, в принципі, підґрунтя на цифрах, що от ми не можемо, нам не вистачає навіть на своїх. От якимось чином. Я так розумію, що ви з цією позицією також погоджуєтеся, пане Ігор. Ну, я так, пані Мирослава, щодо, я скажу. Звичайно, субвенції, медичної субвенції нам не вистачає, це вже продовжується декілька років. Цей рік особливо складний, тому що навіть на заробітну плату нам, на виплату заробітної плати медичним працівникам нам не вистачає. Тобто ви з міського бюджету мусите дофінансовувати галузь медицини? Так, не говорячи про інші видатки, господарські, медикаменти. Наскільки мала субвенція на одного жителя? Ну, в цьому справа? Так, справа не в тому. Справа і в тому, що по обрахунках є фінансовий норматив, який визначений Міністерством фінансів відповідно до постанови Кабінету міністрів. І цей фінансовий норматив не забезпечує потребу на лікування жителів нашого міста навіть. Але є проблема, що фінансовий норматив, тобто розмір медичної субвенції, обраховується виходячи з фінансового нормативу і жителів населеного пункту, будь-якого. В даному випадку в нас, ми говоримо про Тернопіль, обрахували, помножили на чисельність прописну населення і визначили медичну субвенцію для міста Тернополя, для утримання закладів медичних міста Тернополя.
Але ми щороку, наші лікувальні заклади, щороку надають медичну допомогу більше 8 тисяч інгородніх жителів. Це навколишні сели, це... 8 тисяч, так? Да, так, найбільше 8 тисяч. І відповідно ці на надання медичної допомоги цим жителям, медична субвенція передбачена в тих районах, в тих населених пунктах, в яких вони прописані. І як саме тут стало зрозуміло. І це, власне, так, як аргумент. Ну, я хочу сказати нашим гостям, що якщо у вас є уточнюючі запитання до когось із спікерів, тобто ви можете їх зразу ставити, не питати, чи мене дозволу, чи як, якщо будуть, то зразу питайте. І тут, власне, підтвердження ваше як депутата, що так, дійсно, така ситуація є. І ви цим аргументувалися, в принципі, коли... тому що ми з вами говорили... Давайте будемо говорити, що держава на 100% забезпечує те, що вона обіцяє для нашого, для мешканців міста. На 100% забезпечує. Тут необхідно сказати про оптимізацію. Сьогодні в місті є 3 лікарні для дорослих. Чи не забагато? Давайте визнаємо, що ми не хочемо зараз робити оптимізацію. Чи не забагато? 3 лікарні сьогодні на таке місто, на 200-тисячне місто. Ми маємо міста, які оптимізувалися. Це і Рівне, яке має всього-навсього одну лиш лікарню на все місто, і її вистачає. Чомусь ми не говоримо про оптимізацію, а це скоротить наші видатки. Ну, давайте ми десь з іншої теми, з іншого боку до цієї теми зайшли. Говорю, що це прямий ефір 25-25-97, номер нашої студії. Якщо будуть запитання, телефонуйте. Ну, власне, я скажіть зараз, хто може дати відповідь, чи вже вступило частково в дію це рішення, тому що десь було переголосовано, що з 1 липня, якщо я не помиляюся. Тобто, чи є прецеденти, що чи вам кажуть, підписуйте, чи в громадах кажуть, давайте щось робіть, бо треба платити. От зараз чи яка співпраця, чи ви вже за щось платите, чи рахуєте, скільки треба буде заплатити за ваших мешканців, як пацієнтів терапевтичних лікарень? Ну, у нас в селі, до мене, зокрема, зверталися мешканці нашого села і повідомляли про те, що вже в лікарні їм довелося оплачувати додатково в банку кошти за те, щоб вони були прийняті якимось лікарем. Чи там терапевтом, чи вже якимось профільним лікарем. В громаді також були десь такі прецеденти, ви знаєте, чи поки що ні? До нас також звертаються населення, є прецеденти такі самі, ми всі в однакових умовах. Населення звертається в лікарні міста Тернополя, зобов'язані платити, ну, як називаємо, благодійну допомогу для того, щоб їх обслужили, бо вони іногородні. На сьогоднішній день нашою громадою розглядається рішення про можливий міжбюджетний трансфер з міською радою, але на сьогоднішній день ми всі кошти, які в нас є на медичну субвенцію, передаємо Тернопільському районному медичному об'єднанню. Головний бухгалтер може підтвердити, як первинна, так вторинна ланка. І фактично ми на сьогоднішній день навіть більш так відписуємо, щоб зверталися в районну раду, оскільки вони не можуть надати ті всі послуги, за які ми їм профінансували, щоб зараз більш переговори між районною радою і міською радою були. Але в 2018 році ми хочемо активно включитися в цей процес і, можливо, навіть обдумуємо над тим, щоб заключити договір з міською радою. Але тобто у нас питання до обрахунків тарифів, до самого визначення і до структури цих тарифів. Якщо ці всі питання будуть узгоджені, і ми, то тоді, можливо, буде інше. Тобто ви сьогодні маєте гроші, я так і хочу пояснити глядачам, тому що у нас є представники, адже Тернопіль, так, обласний центр, навколо є навколишні села. Деякі з них об'єдналися в громади, і там інша ситуація. Скажімо, Байківецька, то взагалі можемо сказати, що це як так, не приклад, а виняток. Так, вони мають за що платити, і вони вже, я так розумію, оплачують, мають свої певні договори, і вони мають за що, мають звідки. Тобто ми навіть не розглядаємо. Є інша громада, так, Великогаївська, яка також об'єдналася. Можливо, ви також маєте більше грошей, ніж села, які не об'єдналися. Чи маю я рацію, що ми зараз просто в нерівних умовах сьогодні тобто і керівники населених пунктів, і, власне, мешканці? Саме так. Так, щоб було зрозуміло глядачам, якщо, наприклад, бюджет міста Тернополя там близько 2,5 мільярдів, то бюджет села Гаїшевченківське за 16 рік – це 750 тисяч гривень. Левова частка – це виплата заробітної плати, оплата комунальних всіх платежів, вуличне освітлення.
І ми практично не маємо коштів, щоб здійснити оцей міжбюджетний трансферт. Щодо районної ради, вони, можливо, мають коштів більше, але це питання вже конкретно до них тоді. Давайте, пані Галино, запитаємо. Ну, у вас, напевно, так до вас йде певна субвенція державна, чи куди? Ми зараз намагаємося визначити, я перейду, ну, тобто, найосновніше, чому зараз запитують з людей, але, ну, давайте запам'ятаємо цю думку і, власне, перейдемо до іншого. 25-25-97, номер нашої студії, ми обговорюємо, власне, медичну, так, поки що, субвенцію, можемо її так назвати, іногородніх жителів. Кажуть, що є дзвінок, якщо я не помиляюся. Підкажіть мені, будь ласка, ще раз. Є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Так. Я хочу задати запитання, чому не, що недавно депутат виступав. Чи він був хоч раз в поліклініці, бачив, скільки робиться, скільки народу там, які там черги? Три лікарні. По-перше. По-друге, зробили прекрасну дорогу до обласної лікарні. Прекрасна дорога. Пішохідний перехід. Хоч би поставили одну-дві лавочки. Там такі люди каліки йдуть. Хочуть люди хоч на хвилинку сісти. Нема де. Поставили будка на будці. Для... То все для спекулянтів. А для робочих бідних тої каліки нема нічого зроблено. Ну, поставте хоч одну-дві лавочки там біля тих пішохідних переходів. Біля тих цих тротуарів. Дякуємо вам за дзвінок. Я так зрозуміла, обласна лікарня, так? Але, в принципі, інфраструктура, то ви можете записати і забезпечити. Дякую, що дивитеся. 25-25-97. Обговорюємо, власне, так, лікування іногородніх пацієнтів в тернопільських міських закладах. Хочу запитати лікаря. Так, пані Надія, скажіть, як, ну, чи у вас зараз запрацювала вже така практика і чому, власне, є прецеденти, і до нас також телефонували, і є певні статті, де люди підтверджують, що частково кажуть їм, що треба гроші заплатити їм, але початкове рішення міської ради базувалося на тому, що це міжбюджетні відносини і ніяким чином це не вплине на споживача, на пацієнта. Тобто, яка зараз ситуація, чи вам відомо? Хто, можливо, в темі і може дати відповідь, то також приєднуйтеся. Ну, якщо брати наш лікувальний заклад, а я представляю Центр первинної медичної допомоги міста Тернополя, то ми, можна сказати, в такій ситуації, що до нас найменше звертаються пацієнти з цих навколишніх сіл, тому що первинна ланка, сімейні лікарі, дільничі лікарі, вони як є працювали, села. Вони є по селах, вони надають медичну допомогу, і тут таких особливих якихось моментів немає. Єдине, що люди, які зареєстровані на території навколишніх сіл, але проживають по тій чи іншій причині в місті Тернополі, вони звертаються до нас, і найчастіше вони звертаються за невідкладною медичною допомогою, кличуть лікаря додому, а потім приходять до нас в наші амбулаторії і там продовжують своє лікування. Отут це є люди, які зареєстровані за іншими населеними пунктами, тобто не в Тернополі, і ми їм пропонуємо оплатити оцю, відшкодувати. То це згідно цього рішення, так? Це згідно цього рішення. Скільки це вартує? Це якщо приходять на прийом в поліклініку, це 30 гривень і 35, якщо виклик додому. Давайте ми послухаємо телефонний дзвіночок, потім продовжимо тему. Доброго вечора. То не я. Ми вас чуємо. Алло, добрий вечір. Так, запитуйте. Виступав депутат, давав інтерв'ю. Так. Мене цікавить, скільки вони робочих місць зробили в Тернополі? І що по цим, і наскільки вони збільшили бюджет за рахунок збільшення робочих місць? Дякую, я зрозуміла ваше запитання. Промисловість не розвивають, нічого не роблять. Я зрозуміла ваше запитання. Хочу сказати, що тема нашої розмови сьогодні дещо інша. Ми говоримо про міжбюджетні відносини в сфері медицини, як будуть лікуватися люди, які живуть близько до Тернополя, але тут не приписані. Якщо у вас таке запитання щодо цієї теми, телефонуйте. Можливо, пан депутат може щось сказати, так, щодо цієї теми, чи це ваше повноваження, чи не ваше, але дуже коротко, будь ласка, тому що... Ну, я коротко, але я хочу системно пояснити, що відбувається. Насправді, я був противник цього рішення, один з перших противників, і працівники міської ради можуть це підтвердити. Ми багато говорили на бюджетній комісії про це. Є велика проблема.
Я розумію, а можна є бюджетні кошти. Я попробую пояснити. Є бюджетні кошти, є кошти, які вкладає місто в лікарні. Це є капітальні ремонти, поточні ремонти, кошти, які виділяються на зарплати, яких не вистачає на сьогоднішній день лікарям. Це десятки мільйонів гривень. Але і сьогодні є ті люди, які мешкають в Великих Гаях, в Гаях Шевченківських, в Смиківцях, в Білій і так далі, в окружних селах, в Березовиці і так далі, які працюють в місті Тернополі і платять податки саме в міський бюджет. І за ці кошти ремонтуються лікарні, за ці кошти сплачується зарплата лікарям. Чомусь це ніхто не хоче брати до уваги, чомусь їх не вважають тернополянами, хоча люди працюють в Тернополі по 10, 20, 30 років. Хіба вони не заслуговують на лікування в місті Тернополі, якщо вони стільки років сплачували податки в місті і працювали в місті? Хіба ми їх не можемо вважати тернополянами? Тут мені видається просто політична площина. Міський голова бачить тільки своїх виборців. Почекайте. І все, і крапка. І не зважаючи на людей, які можна працюють роками в Тернополі. Так, я перепрошую, але я живу на Київській, і ви депутат з мого округу. Так. І я хочу, щоб ви також дбали лише про нас, про тернополян. І також я переконана, що вам мало цікаво жителі так в Великих Гаях, чи в Бірках, чи в Байківцях. Тому що голосувати за вас, і голосувала за вас я. І тут давайте міському голові... Але наповнюють бюджет. Добре, ті люди, які працюють інтересу, в нас в місті. Щодо інтересу, тут я готова з вами сперечатися. Давайте що послухаємо телефонний дзвінок, і потім даю слово вам. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, запитуйте. Є жителька Гаїв Шевченківських, у нас 90% населення працює в Тернополі, які сплачують податки відповідно в Тернополь. Це дуже неправильне рішення міської ради, які прийняли, що усвідомляють права жителі Гаїв Шевченківських. І на поле сіл. Вони також посварили місце в Тернополь. Це взагалі не позитивне рішення. Я зрозуміла ваше запитання. Дуже дякую. Давайте вам дамо слово, тому що, власне, ви перед тим хотіли ще сказати. Я думаю, що це дотично. Я знаю, що ви дуже довго намагалися це рішення так... Я дуже довго з цим рішенням, звичайно, вивчаю. Я був присутній на бюджетній комісії, де ми жваво обговорювали. І насправді, напевно, ефіру передачі не вистачить, тому що ми на бюджетній комісії, щоб ви розуміли, ми сиділи десь біля 3,5 години. Ну, мене ще цікавить уточнююче запитання до пана Ігоря. Ви ж бачили цей документ 24 лютого. Дуже багато хто з депутатів, я була на тій сесії, і потім мені казали, ви знаєте, я не знаю, за що я голосував. Бюджетна комісія нам дала, та я кажу, я проголосував. Бюджетна комісія не підтримала цього рішення. Не підтримували це рішення. Тобто, ну, але, власне, в сфері медицини лише. Тобто, ви вважаєте, а якщо... Ні, не тільки в медицині. Там ще й охорона, не тільки охорона здоров'я, а ще і освіта. Там ще більше проблем. А ви з депутатами не співпрацюєте? Тобто, ви не говорите, що друзі, там нам не подобається... Бюджетна комісія оголосила своє рішення. Проєкт рішення не підтриманий бюджетною комісією. Не рекомендували. Добре, давайте продовжимо. Насправді, напевно, варто почати з того саме основне, що дане рішення на сьогоднішній день не на часі. Тобто, насправді, об'єднані громади не утворені, і ми на сьогодній час маємо декілька різних суб'єктів, які в нас є. Одні громади – це об'єднані громади, такі як Великі Гаї, Байківці, і вони вже отримують субвенцію з державного бюджету, медичну субвенцію, вони вже отримують в свої власні бюджети. Наприклад, є Гаї Шевченківські, які не отримують, тобто за них отримує районна рада. І є місто Тернопіль, яке також, як обласний центр, отримує медичну субвенцію. Мені теж здається, так підтверджує пані Мирослава, що також держава ж дає субвенцію на село, можливо, не селу, а району. Району на село. Знову ж таки, законодавчі підстави, які би допомогли мені, як мешканцю села, наприклад, прийти в районну раду і сказати, я хочу лікуватися в медичних закладах міста Тернополя, передайте, будь ласка, мою субвенцію на місто Тернопіль. Насправді, законодавчо це не передбачено. Тобто, яким чином? Чи правда, чином? Що не передбачено? Вам є субвенція? Ну, скажіть, яка субвенція, на жителя села Великі Гаї Шевченківські? На кожного жителя нашого району близько 700 гривень на одного жителя на рік. Це 700 гривень на рік. Ну так, але ж не всі хворіють, насправді. Ну так, не всі хворіють, але ви знаєте, які на сьогоднішній день у нас вартують ліки, обстеження і все решта. Що таке 700 гривень на одного жителя? 700 гривень передати? Ми передамо 700 гривень. Але, як підтвердили і сказали, законодавчо на сьогоднішній день немає
постанови, немає розробленого механізму от цього розподілу так, між бюджетних трансфертів, немає. Тобто ви не маєте права їх передати? Не маємо, бо немає. Ну, от, я знаю, що така ситуація також є в Рівному, якщо я не помиляюся. Ще кілька обласних центрів також співпрацюють в таких міжбюджетних відносинах і там якось налагодили. Тут, здавалося, ви по закону не маєте, чи під час бюджетного року ви не маєте права? Закону такого немає прийнятого, по-перше. А по-друге, те, що робить, прийняла міська рада, це напевно, не тільки на мою думку, це так, якби перший крок медичної реформи. Це де гроші мають йти за пацієнтом. Це значить, то добре. Бо людина має право вибору, в якій установі, а скоріше, якщо наші жителі району йдуть, це така проблема нашого району, пристоличного району. І як було тут вже сказано, і багато жителів нашого району працюють вже роками, десятками років працюють в установах міста. І податки вони наповнюють міський бюджет. І виняток робити, одні платять, другі не платять, чи всі платять. А ще багато жителів міста теж лікуються у нашому закладу. І ми не виставляємо їм... Справді, тобто є якась така... Так. Наведу такий легенький приклад. Є місто Київ. По факту, Київ має трохи більше мільйона населення по перепису. По факту живе 4 мільйона. Якщо Київ почне виставляти всім населеним пунктам рахунки, уявіть собі, що це буде. В тому числі і Тернополь. І в тому числі і Тернополь. Є скільки людей не зареєстрованих, але там працюють. Я погоджуюся, так? Може, пані Мирослава, хоче так, тому що на вас посипалося, власне, необґрунтовані десь якась чи критика, чи як сказати, що ми, власне, розуміємо, що це питання зовсім не до вас, а до депутатського корпусу, власне, до вас, пане Ігоре. Тобто, якщо ви маєте чим апелювати, то я вдаю вам слово. Я би хотіла сказати, що медична субвенція є передбачена на кожен населений пункт, але в громадах вона передбачена на громади, а на сільські жителі села передбачена в районі. І бюджетний кодекс передбачає укладання договору на міжбюджетні трансферти, на співфінансування закладу, і це є передбачено, і це можна робити. Тобто є певні процедури, це на початку механізму. Перед в серпні місяці, коли починається процедура формування бюджету на наступний рік, і це можна робити. І так само район, будь-який район може передбачити частково кошти для підписання цього договору, на перерахування міській раді, тобто для підписання цього договору. Хочу сказати також, що фінансовий норматив, який на жителя міста Тернополя складає трошки більше, як 700 гривень. Тобто ми, в принципі, так, всі знаходимося на рівних правах. І через то не можна говорити, що міські жителі забезпечені краще фінансово, ніж інші населені пункти. Я так не сказала, що краще. Просто тут питання є, що ви кажете, гроші справді йдуть, але яким чином їх перерозподілити? Поки що пані Мирослава каже, що в принципі можна якось. Пані Глина каже, що поки що невідомо як. Телефонний дзвінок. Слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Мені цікаве наступне запитання. Чому така різниця? Наприклад, я з чоловіком працюю в місті Тернополі, проживаємо в Білі. Податки з нашої роботи в бюджет міста Тернополя. І я не можу, помічаюся, чую, податки сплачуються, а за медичними послугами не можу. Чому така різниця? Як це питання, на вашу думку, що це обґрунтовано, чи... Дякую вам за запитання, за дзвіночок. Ми вже це обговорювали. Ми пропонували на бюджетній комісії включити людей, які мають тернопільську прописку, або мінімум півроку працюють в місті Тернополі і в трудовій книжці мають відповідний запит в місті Тернополі. І тоді, відповідно, можна буде підписувати міжбюджетний трансферт. Але питання ще, ми говоримо про 700 гривень. Насправді, мова йде не про 700 гривень. Відділ охорони здоров'я розробив тарифи, які далеко заходять за 700 гривень на лікування. Розумієте? Запитаємо пана Богдана, чи він вже рахував, хоч приблизно, чи бачите ці розцінки, чи розумієте, скільки вам обійдеться там один пацієнт, скільки треба буде? Там більше, ніж 1000 гривень на одного жителя нашого села. На день. На день.
Насправді, якщо можна, тому що я так як досліджував і ще раз повторюсь, ми брали участь у бюджетній, і у засіданні бюджетної комісії. Для прикладу, за ліжко день реанімації – це від 700 до 1220 гривень на день. Але в мене виникає логічне питання, чому я говорю про недолугість і невчасність цього рішення сесії міської ради. Наприклад, в пункті 6 написано, що це рішення не розповсюджується на випадки безпосередньої загрози життю пацієнта. Скажіть мені, будь ласка, в реанімації лежать пацієнти, яким загрожує реально життю? Є загроза їхньому життю чи немає? Тобто, як це перше? І друге, власне, пункт 4 говорить про те, що отримують послуги в закладах, але проживають за межами міста Тернополя. Що означає «проживають за межами міста Тернополя»? Наскільки я володію інформацією, ми досліджували декларації виконавчого комітету Тернопільської міської ради, так в нас там 5 чоловік проживають за межами міста Тернополя. Як ви думаєте, вони лікуються в місті Тернополі, чи вони їздять до себе лікуватися в Житомир, в Байківцях? В нас один чиновник найвищий проживає. Так, давайте ми послухаємо перший телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Так. Я вже сільська міста Великої Березовиці. Хотіла задати таке запитання. Скажіть, будь ласка, щодо цієї реформи, чи буде вона діяти на швидку допомогу? Наприклад, якщо я викличу швидку допомогу до себе, до мене приїдуть чи ні? І чи це я повинна оплачувати? І якщо людина в важкому стані, то як це повинно відбуватись? І з якого числа війде в дію цей закон? Дякую вам дуже за запитання, але тут десь з реанімацією ми теж можемо перегукнутися. Я так знаю, що невідкладна медична допомога тут 100% безкоштовна. Тобто, якщо не тернополянину, в Тернополі стало зле, то не може бути жодних умов. Не може бути мова, приїжджає швидка і надають першу допомогу. Справа в тому, що в рішенні не йдеться про невідкладне. В рішенні йдеться безпосередня загроза життю. І разом з тим, в додатку до рішення, додається ліжко-день в реанімації. Я можу прокоментувати? Так, будь ласка. Чому прописана саме реанімація? Після планового оперативного втручання дуже часто людина перебуває 1-2 дні в реанімації. Але це є планове надання медичної допомоги. А невідкладна загроза життю – це коли привозять пошвидки. І відповідно ніхто плати за це, звичайно, брати не буде. А в реанімації вже немає загрози життю? Коли є планове, коли є екстренція, то планова, а то урженція. Є урженція, а є планове надання медичної допомоги. Тобто, що таке безпосередня загроза життю? Тому що, насправді, в законодавстві це не прописано. Його немає, такого визначення. Це тільки Тернопільська міська рада. З реанімації не вигнав людину, якщо вона не оплатить. Я хочу щось зрозуміти. Тобто, ми зараз не будемо, власне, обговорювати, чому це рішення прийняли, тому що, чи є рація, чи нема рації. З одного боку, що якщо є субвенція, ми можемо зрозуміти і Тернопільську міську раду, тобто, якщо є субвенція на цих пацієнтів в районному бюджеті, то не надаю я вам слово зараз. То, власне, чому не можна її розподілити і як гроші підуть за пацієнтом, як це, власне, передбачено в медичній реформі. Тобто тут з різних точок зору ця ситуація може бути розглянена. Але зараз фактично ми дивимося на виконання. Чи є зараз перелік медичних закладів, які вже 100% це рішення виконують? І чому це так сталося, що поклалось на громадян? Адже мали би платити з бюджету, тому що пан Богдан не має грошей, тому його пацієнти мусять платити. Чи чому? Пані Аню, я би хотів зачепити ще таке одне важливе питання. Це розібратися нам у природі взагалі цього рішення. Чому воно виникло, таке рішення? Як на мене, то це рішення було прийнято тільки з одною метою. Зробити так, щоб села навколишні об'єднались з Тернополем. Це було рішення чисто політичне, розумієте? І коли вже почався сам процес, коли вже треба було його виконувати, от тоді вже почали думати, чи дійсно це правильно, почали от тоді вже залучати фахівців. І вже тоді прийшла думка така, що можливо треба шукати якийсь вихід, щоб це рішення змінити, внести якісь зміни в нього там. І так далі. Розумієте? Об'єднані громади нормально себе почувають і можуть
заплатити. Тобто, якщо ви собі об'єднаєтеся з кількома селами, будете мати більший бюджет, так, скажімо, в ліпшій ситуації, ніж ви, я думаю, Великогаївська об'єднана громада. Ви собі з кимось об'єднаєтеся, будете мати більші гроші, та й платіть. Ну, тобто, це не справа, так, щоб... Ну, це свого роду на... шантаж такий, розумієте? Давайте я вам скажу про об'єднані громади. Про об'єднані громади і чому це все відбувається. Ні, почекайте, в нас тут немає людей, які за це відповідальні. Тобто я не хочу, щоб ми зараз говорили про когось, а хтось не може нам апелювати. Ми говоримо про це, що... Насправді... Хто буде вам апелювати? Хто може сказати вам, ні, друзі, це не так було. Обговорюючи рішення міської ради на бюджетній комісії, в тому числі, в принципі, ми всі дійшли такої спільної думки, і депутати міської ради, і громадські активісти, які були присутні, що... Що стосується об'єднаних громад, то тут, в принципі, проблем і немає. Тому що вони, не маючи своїх власних медичних закладів, звичайно, вони ці кошти спрямовують або на районну лікарню, або на будь-яку міську лікарню і кажуть своїм громадянам, будь ласка, ходіть і лічіться саме в цей медичний заклад. І проблем немає. Проблеми виникли саме із населеними пунктами, які ще не об'єдналися в об'єднані громади. І тепер відповідь на ваше запитання, чому це саме лягло на людей, так? Тому що в рішенні в четвертому пункті написано, що громадяни мають право самостійно оплачувати ці послуги, якщо міжбюджетний трансфер не укладений. І тепер, якщо ми знову ж таки... Мають право, це не зобов'язання. Так, все правильно. Але дивіться, яка схема відбувається. Насправді, районна рада може укласти міжбюджетний трансфер. Але що їй для цього потрібно? Їй для цього потрібно було прийняти рішення до 1 серпня поточного року, щоб з 2018-го можна було оплачувати ці кошти до міського бюджету. До 1 серпня? До 1 серпня 2017-го, щоб могти оплачувати з 2018-го. Насправді рішення вже прийнято. Ну, прийнято. Правильно. В чому проблема? Воно вже стосується людей, а органи місцевого самоврядування не мають права, згідно бюджетного кодексу, укласти на цей рік. І навіть не мають права вже на сьогоднішній день укласти на 2018 рік. Тобто 2018 рік ми стикнемося з тим, що жодна громада не зможе укласти договір, тому що вона тим самим порушить бюджетний кодекс. А місцеві заклади охорони здоров'я будуть вимагати в таких людей гроші і будуть посилатись на цей пункт 4 і казати, ну ви ж маєте право самостійно оплатити, ось і платіть. Це ляже на плечі громадян. Вони просто-напросто поставили, скинули це все на плечі людей. Тому я і говорю, що це рішення недолуге. Я пропозитив. Ну давайте пропозитив. Ну насправді, давайте визнаємо, що лікувальні заклади в місті Тернополі є найкращі в області. І коли вже не можуть вилікувати в районі чи десь там в селі, то везуть людину в Тернопіль, щоб її лікувати. І це треба визнати. І якщо є бачення того, що люди хочуть лікуватися в Тернополі, треба шукати шлях, як це зробити так, щоб людина могла лікуватися в Тернополі. Тому сам принцип оцих міжбюджетних трансфертів, все-таки він має позитив в собі. Але, якщо ми розуміємо, зараз в різних умовах є громади, які мають власні надходження, бо сьогодні ми говоримо, гроші йдуть за людину, і цих грошей не вистачає. І якщо людина працює в Тернополі і сплачує податки, то, можливо, тільки ті гроші давати. Якщо людина не працює в Тернополі і не має відношення до Тернополя, живе в селі і працює в селі, то нехай тоді в громаді, то нехай громада доплачує ті кошти, яких бракує для людини. Розумієте? Але це треба допрацювати так, аби угода була підписана. Що таке угода? Угода – це коли дві сторони погодилися підписати її на певних умовах. Поки що це стоїть ультимативно. Або ви до нас приєднуєтеся, або ми вас не будемо лікувати. Напевно, все-таки треба шукати компроміси. І я погоджуюся, що питання коштів стоїть. Але ті кошти треба якось виважено до цього підійти, зважити, що є кого вважати тернополянами, хто має доплачувати, за рахунок кого доплачувати, а не просто руба прийняти рішення і все. Скажіть хвилинку, я просто запитаю, так,
Я хотіла ще відповідати про об'єднані громади. Від того, що ми об'єдналися, коштів в нас насправді не впали нам з неба кошти. До нас прийшли субвенції і передалися нам видатки, ті, які ми раніше не мали. Наскільки збільшились доходи, настільки збільшились видатки. Тобто у вас також цих 700 гривень, що йде так, туди, так, але йде просто так, вам. Так. І ви їх маєте, ви можете і, не розпоряджати. Сказати по-чесному, якщо вже говоримо про медичну реформу, ми розуміємо зі сторони об'єднаних громад, що ми зараз вийшли в такій ситуації, що ми зобов'язані з кимось укласти цей трансфер. І у нас немає лікарні, тому у нас немає лікарні, ну і фактично на послуги громади не передбачено вторинна медицина. Ми зобов'язані з кимось. І якщо так говорити, чисто так вже грубше, нам же чи район, чи місто нема суттєвої різниці. Ми просто зараз зі сторони об'єднаних громад хочемо зрозуміти, мені сьогодні не говорили, звідки взявся цей фінансовий норматив, який передбачений. Оце саме основне. Тому що якщо на людину передбачено 800 гривень на весь рік, то не може 1100 коштувати 1200 один день в реанімації. Ну, докажіть нам, що дійсно такий фінансовий норматив, обґрунтуйте нам його, і ми готові з вами співпрацювати. Покажіть, скільки в тому фінансовому нормативі є частка медичної субвенції, яка частка місцевого бюджету. Ми тоді приймемо рішення, що ми готові, наприклад, платити лікарю не всі доплати, не всі надбавки, не всі премії. Ми хочемо чисту голу зарплату, наприклад, і ви нам докажіть, роз'ясніть, покажіть, дайте обґрунтований перелік. Так те саме, що ви людям даєте, це всі хочуть. Чи медикаменти того. Туди входять, вартість медикаментів. Тому що, якщо ми навіть укладемо бюджетний трансфер, людина повинна знати, що вона за ті кошти має. Чи повністю безкоштовно, чи частково. Що між собою? Просто є додаток, де розписано одною сумою. Ну, нема тих сум розписаних. І ми б'ємося вже зараз з місцевими, теж ведемо велику переписку з виконавчими органами міської ради. І ми просимо, розшифруйте нам все, просто ті нормативи, які ви довели. Якщо це просто касові видатки поділені, а ми, може, не згідні з тими касами, можливо, вона зменшить, можливо, в районі дешевша та сама якісніша допомога. Ми готові йти в район. Зараз пішла вільна конкуренція, фактично. І ми готові конкурувати зі всіма лікарнями. І, так, тобто, ну, у вас є гроші, ви так. готові замовити послугу для своїх людей або там, або там, так. або там, але що стосується, власне, прескурантів. Так? Ну, чи ви маєте що сказати, але я хочу ще дати меседж режисерам, бо не скидайте тему нашої розмови на екран. І скажу глядачам, 25-25-97, прямий ефір, ми обговорюємо власне медичну субвенцію, як будуть лікуватися і де люди, які живуть навколо Тернополя. Дякую за назву теми на екрані. Отож, ну чи можете, я розумію, що можливо не вся інформація у вас є, те, що маєте, те, що можете сказати. Ну, найперше хочу сказати, що питання про міжбюджетні трансферти вже стоїть більше 10 років, тому що я працюю в цій галузі більше 10 років. Чи і... скажіть, інші обласні центри, ну є такі в принципі випадки? Ну, на сьогоднішній день немає. Ну, але питання ні у Львові. Перепрошую, спілкувалася з Львом. У Львові є підписаний Львівською міською радою підписаний договір з районами, які працюють саме по міжбюджетних трансфертах. Але район звернувся. Ну, так. Ну, давайте ми даємо відповідь. Хочу сказати про те, що тобто, це питання стоїть вже давно. Це не перший рік, воно вже стоїть давно. Будемо навіть говорити про те, що в нас в районній лікарні немає пологового будинку, і всі жінки народжують в нас в міській лікарні номер 2. І ми неодноразово вже зверталися до районної ради про підписання договору на отримання співфінансування про міжбюджетні трансферти, але відповіді ми ну, так і не отримували. Ще хочу звернути увагу на те, що рішення сесії точно не було прийнято в червні місяці. Тобто до 1 серпня був час звернутися всім громадам, хто мав на те бажання, звернутися про підписання цього договору. Це часу було достатньо. Пані Мирославе, я перепрошую, я... але воно набрало чинності з 1 липня 2017 року. Тобто всього-навсього був місяць. Причому в рішенні в другому пункті пише укласти договора до 1 жовтня. Хоча в бюджетному кодексі визначено 1 серпня поточного року. Тому я і говорю, що над цим рішенням, і справа в тому, що ці всі поправки на бюджетній комісії, пан Турський мені не дасть збрехати, вони всі звучали. Але вони були проігноровані, і я, до речі, хочу, в мене є... Не озвучені на сесії міської ради. Озвучені, і вони були прийняті, ось в мене є голосування, як голосувала. Це саме на тій сесії, яка на сьогоднішній день досліджується поліцією, чи була ця сесія взагалі легітимна. Добре, давайте, власне... Я не про сесію. Так, не про сесію. Давати відповіді на запитання.
постараюся, значить, стосовно самих нормативів. Стосовно нормативів, вони обраховувалися, виходячи із фактичних затрат кожного закладу. І вони є розроблені по кожному закладу. Там в додатку до учня сесії є граничні від до, тобто не може бути більше і не менше. І відповідно, по кожному закладу ми обраховували ці нормативи, заклади давали свої пропозиції, і ми можемо, будь ласка, звертатися до нас, ми будемо з вами співпрацювати, і ми вам надамо всі розрахунки, які вам потрібно для того, щоб ви переконалися в їх легітимності, в їх правильності і так далі. То і через то по кожному закладу є навіть різниця в нормативах, тому що кожен заклад має свої фактичні затрати, різниця в зарплаті і ну стосовно заробітної плати. Тобто, чи правильно я розумію, що в кожній лікарні, в кожному медичному закладі міському інші одна сама послуга може вартувати? Ну, так, воно може різниця не надто велика, тому що в цілому ж немає великої різниці, але відхилення може бути в різні сторони. Трішки. А тобто вони собі можуть вибрати лікарню, де найдешевше друзі звичайно. Лише в цю лікарню. Хочу коротко розказати про Байківці. Вже другий рік міська рада працює з Байківецькою громадою. Це підписаний договір. І вона, Байківецька громада вибрала другу лікарню. І вони дуже задоволені. І знову на наступний рік вони будуть знову заключати договір. Абсолютно нормальні, хороші співпраці. Хороший досвід, але в принципі, беручи до уваги їхній бюджет, складно ставити їх в приклад. Давайте я перепрошую, я хочу сказати, що це вони не свої кошти перераховуються, кошти медичної субвенції. Вони не вистачає. Якщо брати по прескуранту цьому, що виставили міська рада, цих коштів не вистачить. Це 800 гривень на людину в рік. Але ви їм не виставляєте свої тарифи. Просто вони 1,5 мільйона. На рік так. Вони дають через ви знаєте через що? Бо багатоповерхові будинки, які знаходяться у Байківцях, вони біля другої міської. І жителям Байківець зручно йти до вас. І ви їм не виставляєте, ви їм не акт виконаних робіт, ви їм не даєте. Там просто на тих 1,5 мільйона з вами договір заключений, і люди там будуть лікуються. І ви їх не обраховуєте так, як ви хочете для інших жителів. А може бути така ж ситуація, наприклад, з їхньою громадою. Ви кажете, давайте 1 мільйон. І хай лікуються. Тобто, що ви закриваєте очі на ці прескуранти, бо тому що... Ми будемо закривати очі на прескуранти, ми будемо аналізувати кількість пролікованих, тобто, звичайно, і буде ускладнений договір, відповідно, ну, згідно прескурантів, але буде передбачені всі можливості. Не всі жителі громад лікуються. Ну, так, відповідно, сума не може бути такою. Якщо так вже дивитися дуже поверхнево на це все, це ми можемо на початку року провести навіть опитування, хто бажає лікуватися в місті Тернопіль, і взяти фінансові нормативи, які в нас є, помножити на тих людей, які бажають. Вам передати цю суму і сказати, що оці люди, от, наприклад, 100 людей з нашої громади, бажають вас по 700 гривень, 7 тисяч там, чи 70 тисяч вам передаємо, і, будь ласка, ви надавайте їм. Може, вони зовсім не звернуться, може, вони звернуться. Пані Наталя, по 700 гривень, виходячи знову ж таки з рішення, міській раді не підходить. Це ми зараз говоримо, 700 гривень не... я розумію, але якщо ви ставите в такі рамки, ми всі в однакових рамках. Фінансовий норматив є доведений державою, і ми готові по фінансовому нормативу за людину, яка... Зараз ми з районною радою як заключили? Ми їм передали всю суму, і ми їх не питаємо, скільки вони надали послуг. Можливо, там набагато більше надано послуг, ніж ті кошти, а можливо, зекономили. Це все залежить також від профілактики. Може, не так добре провели профілактику, що їм не потрібно було витрачати кошти на лікування. Ну, тут багато є таких вже підводних казків. Я би все-таки, так категорично, таким категоричним не був. Ну. Я знаю, що потребує охорона здоров'я і медицина міста Тернополя. Наскільки старе обладнання, наскільки його треба поновлювати, ми не працюємо на випередження хвороб, на діагностування, а вже по факту лікуємо, коли люди практично безнадійно хворі. Тому однозначно сказати, що однати вам 700 гривень і ви нас лікуєте, так само але не так можна. Держава наставить такі умови. Але це треба щось зважити. Є Тернополь, я говорив цю формулу. Є тернополяни, які не живуть в Тернополі, але працюють в Тернополі. Вони їх так само варто вважати. Є люди, які взагалі не мають відношення до Тернополя, за них треба платити. Тобто але цю формулу треба напрацювати, щоб вона влаштовувала всіх і вона була логічною. Я погоджуюся. Ще є дзвінок на лінії. Я хочу вас почути. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви в ефірі, так? Скажіть, будь ласка, виділяються кошти на лікування? Так. Скажіть, будь ласка, людина, яка знаходиться під слідством, так. Вона ще не доведена до суду, але на неї виділяються кошти. На лікування.
З якого рахунку? Я перепрошую, але ця субвенція, вона заходить з державного бюджету. Тобто тут без різниці. Чи може, ви під слідством, чи ви в тюрмі, так? Можливо, телеглядач має на увазі, що він перебуває під слідством в іншому населеному пункті. Ну, але він не звертається, він може, значить він не звертається до лікарні, він їх не використовує тих коштів. Але, якщо захворів, звертається, то, напевно, субвенція передбачена на будь-якого громадянина України. Ті кошти має за ним. Тим більше, поки він не осуджений, то він таким не вважається. Я ще хотіла уточнити, отут, що говоримо, що населення працює в місті Тернополі, але ну, так, медична субвенція йде не за податками і не за тим, хто працює, а за пропискою. Тобто ми повинні іменно з медичної точки зору розглядати тільки по прописці. Тому що якщо брати ті видатки, які фінансуються з місцевого, тут так, тут йде з податків, які сплачуються. А медична субвенція йде за пропискою. Тобто тут податки, де людина працює в місті, проживає в районі, ну такої суттєвої ролі тільки якщо ми говоримо про ту суму дофінансування між тою, ну то тоді я кажу, якщо, наприклад, людина, от сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію з районної лікарні. У нас є зубопротезування пільгових категорій. Ми визначили, наприклад, 2000 гривень. Людина з нашого бюджету ми виділяємо. Якщо вона хоче кращу допомогу, хоче більш, вона може звернутися на сесію нашої сільської ради, і ми можемо дофінансувати ту різницю. А можливо, людина сама доплатить. Тут депутати повинні вирішувати, є нормативний. Передбачено законом норматив, і на що людина має згідно закону, як то кажуть, претендувати. Інші кошти, якщо є можливість, то тоді ми дофінансовуємо. Нема можливості, ми не можемо забрати від нормативу від іншої людини і дати це. Ну тут потрібно. Ну тут питання в нормативах не враховані кошти, які фінансувалися з міського бюджету. Тобто капітальні видатки там не враховані. В першу чергу значна сума з міського бюджету фінансується саме на капітальні видатки. Ми не враховували, тому що ми розуміємо, 10 мільйонів в рік ми на охорону здоров'я закидаємо. Якщо ви враховували тільки кошти медичної субвенції, то виходить добре. Якщо завтра всі люди звернуться, то по тих нормативах вам треба 3 медичних субвенції, щоб забезпечити ті нормативи, які ви порахували. Ну, неможливо. От просто ми не бачимо прозорості в розрахунку тих нормативів. Дивіться, напевно, має бути допустима межа, що ми можемо так, прийняти. Бо в нас є тернополяни, в першу чергу тернополяни мають отримувати ці послуги, медичні послуги. Допустима межа того, кого ми можемо прийняти зі сторони. Але, знову ж таки, питання, кого вважати тернополянами. Давайте я нагадаю глядачам, що ми говоримо про те, як і за який кошт будуть лікуватися люди, які проживають в селах, населених пунктах поблизу Тернополя, не в Тернополі, але хочуть тут лікуватися. Але в нас є телефонний дзвінок, також послухаємо в першу чергу додзвонювача. Доброго вечора. Добрий вечір. Так. Скажіть, будь ласка, якщо я знаходжуся в районі чи в селі, у нас же ж є обласна тернопільська лікарня, то що там ми маємо також платити, бо ми не тернополяни? Ні, обласна точно не підпадає під це рішення. В обласній лікарні ви абсолютно безкоштовно лікуєтеся, але не завжди люди хочуть їхати в обласну, хочуть їхати в другу лікарню, в третю лікарню. Дякую, дуже слушне запитання. Тому обласна лікарня не підпадає під це рішення. У нас є обласна лікарня, є районна лікарня. Чому, власне, ваші мешканці не хочуть лікуватися в цих закладах, а хочуть в міських? Тобто, чи не здатні ці заклади забезпечити потреби? У нас в районній лікарні немає всіх відділів, які можуть забезпечити. Наприклад, пологове відділення, інфекційного відділення немає. І люди зобов'язані тоді звертатися опікового. Ну, багато відділень немає в районній лікарні, чи оснащення немає, відділів немає таких. І вони зобов'язані звертатися або в місто Тернопіль, або в обласний центр, який не завжди теж перенаповнений, і є ще якийсь порядок супроводу хворого від медичного, від первинної ланки до вторинної. І тому зобов'язані звертатися. Але в обласній лікарні, в принципі, є, наскільки я знаю, максимальний спектр всіх послуг, які також, ну, що надає міська лікарня, що обласна, я думаю, що це десь на рівні. Це третинний рівень. Це третинний рівень. Обласна лікарня – це третинний рівень. І наші лікарі теж пацієнтів району не направляють до медичних установ міста. Вони не направляють. Це ж далі відіграє такий фактор
що ми є приміська зона. Люди, багато людей працює, багато родичів працюють в міських установах. І вони йдуть до лікаря, вони який працює. У міську, першу лікарню, другу чи третю. Вони не йдуть, вони йдуть до лікаря. Чи до знайомого, чи вони тут працюють. Ну, ви ж розумієте, Біла, Петриків чи Підгородня, це так, як або місто. Або до фахівця конкретно. Так, це є, так, до фахівця. Але якість медичних послуг нашого району, нашого медично-територіального об'єднання не гірша і не нижча, як і у місті. Але це людина сама вибирає, куди її йти. Так, я і почула, власне, про те, що багато тернополян, які приписані в Тернополі, приходять до вас. Так, вони теж нас лікуються. І ми їм не виставляємо... До лікаря. Так, і ми їм до лікаря. І зараз на даний час і в хірургії, в нас дуже хороший хірургічний відділ, теж багато. І, напевно, дешевше виходить їм прооперуватися в наш, ніж у міських закладах, бо є багато теж жителів міста району. Я можу дати вам слово, так, пані Руслана? Хочу ще додати, що в рішенні прописано, окрім також те, що спеціалізовані відділення направляються, будуть направлятися пацієнти, пролікуватися безкоштовно. Тобто, якщо опікове відділення нас, хоч воно отримується тільки за рахунок коштів медичної субвенції міста, але воно вважається обласним, відповідно, ми не можемо брати плату пацієнтів районів в цьому відділенні. Це саме стосується дитячого гематологічного відділення, яке є єдине в області, і плату пацієнтів, і новородні там ніхто брати не буде. Тобто ви всі важливі заклади, що ви чітко розумієте, що там унікальні. Обласного значення. Обласного значення. Там не може бути ніякої мови. Там немає мови про плати для... У нас не дуже багато ще часу до завершення, я б сказала, що дуже мало. Я хочу зараз, щоб ми зрозуміли лише одну річ. Зараз розуміємо, що села не можуть заплатити так цю субвенцію. Яким чином це зараз, ну, тобто, до лікаря навіть поставлю запитання. Якщо, ну, немає звідки, чи думають, а що це таке? Певно, давайте я не буду платити, а чому я маю платити? Чи обов'язково, власне, ну, наскільки це рішення чи важливе, так, обов'язкове до виконання до того часу, поки ми бачимо, що ще, в принципі, є певні підводні камені, і воно не врегульоване. Не знають, як перерозподілити кошти, хоча є вони. Хтось каже, що можуть, хтось каже, не можуть. Наскільки зараз лікарі категоричні щодо того, аби ці кошти були заплачені? Я до лікаря звертаюся. Ну, скажімо так, найперше, ми не даємо медичну допомогу, це святе, це вперше. Надали медичну допомогу, а потім вже розбираємося з усім решта. До нас звертається дуже багато пацієнтів, які мають і різні статки, і різне соціальне положення, і хворі, і дуже хворі, і не дуже хворі. Ну, так що тут категоричного такого рішення поки що немає. Тобто може бути, що ви надали медичну допомогу і ми кажете, пояснюємо, чому треба так заплатити, але якщо в тічашки йде, то ви не будете бігати, як заплатіть. Ну, звичайно, що. Тому що це навіть не по-людськи. Я вам скажу, як буде. Будуть людей просто виставляти рахунок районній адміністрації або селу, так, або зараз, громаді. Так, зараз є. Так, як зараз, але є. Але так і, напевно, було б добре, ніж мали платити би людина. Хай вже там... Дивіться, я дивлюся як споживач. Я не хочу думати про те, що ви там не голосували, так, але я хочу знати, я там обслуговуюся, ось ви там з тими рахунками, що хочете, то робіть. Ані, ну, насправді це вирішить лише медична реформа, так, коли так, гроші так, підуть так, за пацієнтом, і людина не буде думати, так, куди їй піти, а вона просто буде йти в медичний заклад, і хто той за неї, медичний хто заклад за неї буде, платити. Буде з державного так, бюджету так, отримувати так, кошти. Абсолютно. Так, коли буде визначена медична послуга, вартість медичної послуги. Це така мінімедична послуга, мінімедична реформа на місцях зараз відбувається. І я думаю, якщо вона вступить в дію, власне, ця велика реформа, то нашій державі, то тоді вона це питання зніметься. Рішення має право на життя, але зараз воно мені здається не на часі. Не на часі. І останнє запитання до пані Мирослави. Тобто ви вважаєте, що зараз там десь можна трошки лояльніше до цього поставитися, і поки що, власне, тому що, ну, щоб виставити в такі рамки, побачимо, там нема грошей, там завершується бюджетний рік, ті не можуть розподілити, щоб люди не постраждали таким чином. Або якщо щось, ми телефонуємо до свого сільського голови і кажемо, друже, така ситуація, вимагають гроші, або плати, або кудись телефонуй. Ну, от якось так для споживачів, так? Так робиться? Ну, так, ну, так має бути, але напевно. Має бути. Але чи може більш лояльніше і ще переглядатися, чи це вже так дуже остаточно? Ну, мабуть, ну ви погоджуєтеся, що треба ще десь щось переглянути? Знаєте, я стосовно рішення, чи воно буде переглядатися, чи ні, я не можу надати такої відповіді. А що до категоричності? Уважна. Стосовно категоричності, звичайно, рішення сесії обов'язкове для виконання нашими лікувальними закладами. І вони його виконують. Але надання, як сказала Надія Івановна, надання медичної допомоги – це є святе.
відповідно, це також враховується лікарями і медична допомога буде надаватися. Але все працювати в цьому напрямку є необхідним, тому що зараз фінансовий стан наших закладів є такий, що в міській раді ту суму, яку нам потрібно дофінансувати в цьому році, для міської ради це є на сьогоднішній день дуже значна сума. І це дуже складно. Розуміємо і ставимо себе також у ваше положення. Мені підказують, що вже терміново потрібно завершувати наш ефір. Я хочу сказати, пане Ігор, якщо вам вдасться зайти на сесію міської ради, то десь поговоріть про те, що давайте переголосуємо, внесемо зміни чи ще щось, тому що ви представник бюджетної комісії. Я думаю, що від вас також багато речей залежить. Поспілкуйтесь зі своїми колегами, скажіть, хто зайшов, нехай вони десь обумовлять більш лояльніше рішення. Ну, а в принципі, вам десь бажаю дійснішої співпраці. Праці і, можливо, десь шукати коштів чи домовлятися з Тропійською міською радою. Будемо до цього питання ще повертатися, тому що воно актуальне і цікаве. Згодом будемо говорити ще про освітні субвенції, які також варті уваги. Поки що дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. До побачення.